У Кременчуці по вулиці Юрія Руфа триває заміна напірного каналізаційного колектора. Наразі він у аварійному стані. Лише за останній час тут було більше 40 поривів. Саме тому відкласти ремонт цього колектора неможливо. Завдяки залученню коштів з міського та обласного бюджетів цей ремонт здійснюють у цьому році. Міський голова Кременчука Віталій Малецький дав доручення комунальникам та підрядним організаціям провести ремонтні роботи швидко і якісно. І вже сьогодні на об'єкті працює спецтехніка, екскаватори, трактори і велика бурова установка. Буде проведено заміну аварійної труби ДУ-500 від насосної станції СП-1, де ми зараз знаходимося, до по вулиці Леонова, до перехрестя з вулицею Європейська. От, ця ділянка буде замінена. Зараз проводяться роботи з занурення шпунту для огородження котловану приймального під прокол, під протяжку труби ДУ-500 із заміни колектору самопливного з вулиці Леонова до насосної станції СП-1. Загалом планують оновити мережі протяжністю майже 1,5 кілометри. Основні роботи можуть закінчити вже до кінця цього року. Антон Воробйов, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.